Коли здоров'я звільнених бранців поліпшиться, депутати їх запросять до парламенту, щоб привітати і подякувати. Це запропонували на сьогоднішньому засіданні Погоджувальної ради. На ній народні обранці будували плани на цей і наступний тижні, бо домовились працювати 2 поспіль. Наскільки амбітні задуми в депутатів та які основні законопроекти готують до розгляду, знає Наталя Заморська. П'ятирічку до весни. Годину депутати сьогодні обговорювали плани на найближчі 2 повноцінні пленарні тижні і загалом на всю сесію. Працюватимуть не менш стаханівськими темпами, ніж під час перших 2 засідань. До січня хочуть розглянути майже 200 законопроєктів, півсотні з яких визначені як невідкладні, і ще 13 ініційовані самим президентом. Журналісти уже жартома називають таку роботу обранців турборежимом. Вони ж самі сьогодні заявили, що готові іще більше прискоритись. Для цього наступного тижня почнуть вносити зміни до регламенту, щоб спростити процедури розгляду законопроєктів. Наш цей темп навіть трошки не задовольняє. Наша фракція готова працювати інтенсивніше. Знаю, що колеги не всі це сприймають, але будемо шукати спільний якийсь знаменник. Разом з тим, будь-яка інтенсивність і будь-яке пришвидшення має відбуватися в межах регламенту. Сьогоднішню роботу розпочали привітанням із поверненням додому українських бранців. Далі спікер наголосив, що основне питання, на якому мають сконцентруватися найближчим часом – затвердження держбюджету на наступний рік. До 15 вересня Кабмін має подати до парламенту проєкт кошторису, а вже 20 числа його можуть ухвалити у першому читанні. Через це годин запитань до уряду, які традиційно відбувалися по п'ятницях, у найближчі 2 тижні не буде. Їх проведуть аж 11 жовтня. Для того, щоб наші колеги з одного боку змогли запропонувати та представити на розгляд Верховної Ради України програму діяльності уряду. Зараз вони працюють фактично в цілодобовому режимі, готуючись до того, щоб подати нам якомога більш якісно підготовлений проєкт бюджету на 2020 рік. Водночас у Комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг сьогодні обнадіювали зниженням ціни на газ. Згідно останньої інформації, ціна газу для населення у вересні місяці буде знижена приблизно на 115 гривень за 1000 метрів кубічних. Таким чином, за останні 5 місяців зниження ціни газу для населення складає вже близько 30%. І ще депутати вирішили, що уже цього четверга візьмуться за законопроєкт про імпічмент. Однак у «Європейській солідарності» сьогодні закликали підписати уже наявний закон про тимчасові слідчі комісії, де вже виписана процедура імпічменту. Бо, кажуть, до нового документа мають багато запитань. Ми його проаналізували. Це закон про неімпічмент. Там насправді так само закладається така процедура, де збільшується кількість тих депутатів, які мають за це проголосувати, яка робить навіть не в умовах однопартійної більшості цей закон неможливим до реалізації. Там, знаєте, назва одна, зміст абсолютно інший. А наступного тижня хочуть розглянути, зокрема, законопроєкти щодо повернення відповідальності за незаконне збагачення і також відтермінування штрафів за порушення порядку ввезення на територію України автомобілів з іноземною реєстрацією, так званих євроблях. Починаючи з 22 серпня поточного року, правоохоронні органи отримали право накладати драконівські штрафи на власників таких автомобілів і взагалі конфісковувати їх. І станом на сьогодні вже понад 250 протоколів складено на власників таких автомобілів. І очевидно, що це не знімає напруги у суспільстві. На цій сесії також планують розглянути 7 важливих законопроєктів, які передбачають внесення змін до Основного закону України. Щодо них зараз очікують висновків Конституційного суду. Наталя Заморська, В'ячеслав Філюшкін, Олександр Литвинов. Сьогодні канал «Україна».